Військовослужбовець Ярослав у трагічну ніч ніс чергування на литовищі. Згадує, як без оголошення тривоги відбувся подвійний удар по позиціях. Момент вибуху був дуже потужний і неочікуваний. Все полетіло, доски, желізо, все полетіло. Ми попадали на підлогу. Через декілька там секунд ми почали вибігати. І в цей момент пролунав другий взрив, найбільш потужніший, тому що він був набагато ближче до місця, де ми знаходилися. Ярослав тоді отримав поранення. Шестеро його побратимів, на жаль, загинули. Дві ракети типу «Калібр», вони прилетіли якраз саме на територію технічно-експлуатаційної частини, де знаходився особовий склад, який помінявся з бойових позицій. В ту ніч ми втратили 6 військовослужбовців і в 9 було різної степені тяжкості поранення. Пам'ять про героїв у річницю трагедії на військове кладовище прийшли вшанувати рідні та нацгвардійці. Тут поховані 3 з 6 захисників – Олександр Приведений, Анатолій Назаренко, а також Денис Карпенко, який одружився буквально за тиждень до трагедії. В середу ми вирішили, що в п'ятницю треба вже розписуватись, ну і розписались. В п'ятницю так, зібралися скромно, скажімо так, найближчими. Це 9 число було. Да, бо планували квітня трохи далі вже так, таку свадьбу. Ну, велику зробити, велику літом. Зробити. Щоб... Ну і рівно через неділю вже таке 15 сталося. 15 квітня Денис загинув. В п'ятницю загинув. Тієї трагічної ночі Денис встиг зателефонувати дружині. По відео він мені зателефонував. І так я ще здивувалась, бо не можна було їм по відео телефонувати. Так, а тут зателефонував, і так ми з ним спілкувались. Він казав мені про те, яка в нас буде свадьба, скільки він вже гостів хоче запросити. Ну і рівно через 20 хвилин після нашої розмови сталося таке горе. Він захисник у нас. Він пішов по стопам батька. У нас батько військовий, він військовий теж. Дві туї поруч із могилами героїв висадили учні мультипрофільного ліцею. Саме у цьому закладі колись навчався Денис Карпенко, а в Анатолія Назаренка там зараз навчаються діти. Ідея висадити дерева на пам'ять загиблим випускникові та татові учениці є учасниками військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У закладі завжди пам'ятаємо героїв і обов'язково будемо нести це з покоління в покоління. З нагоди роковин трагедії шану віддали й іншим загиблим на литовищі захисникам. Це Максим Мельничок, Микола Волошський та Максим Заболотний, які поховані в інших місцях. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.